Брав участь у акції «Збери та виграй» отримує в подарунок від нашого генерального спонсора пива «Славутич» автомобіль! Я запрошую пана Петра, генерального директора пивобезалкогольного комбінату «Славутич» сюди на сцену. Зараз я своєю лівою або правою рукою витягну цей один єдиний конверт. І Петро Васильович зачитає на всю Україну, хто ж став власником автомобіля. Запускайте лототрон. Итак, Майдан, день 8-ї річниці незалежності України, автомашину «Шкода Феліція» виграв Головченко Юлія Андріївна, місто Дніпропетровськ. Ось так, всього-навсього зібрати 4 контр-етикетки пива «Славутич», де написано «Пиво найкращих часів» і логотип «Славутич» надіслати за адресою, яка вказана на контр-етикетці, і ваш автомобіль, він у вас в руках. Грай і виграй! І так, Головченко Юля, поздравляємо Головченко Юлю з міста Дніпропетровська з таким виграшом. Автомашина «Шкода Феліція». Я вам нагадаю, що конкурс триває до жовтня місяця. Пиво «Славутич» є ще 2 автомобіля, і вони будуть вашими. Список переможців, тих, хто сьогодні виграв, всі наші призи будуть надруковані в газеті «Ціля неділя» за 2 вересня 1999 року. А зараз для вас на Майдані Незалежності улюбленець публіки Олександр Пономаря!
Любі друзі, добрий вечір, я вітаю вас з святом. Хочу побажати вам натхнення і побільше любові для вас, мої нові пісні. Я дуже радий вас чути і дуже радий вас бачити, але хочу з вами ще й поспівати трохи.
Я хочу поспівати з вами свою улюблену пісню і подарувати її собі і вам. Давайте її заспіваємо, думаю, хтось з вас її знає все ж таки. Моя ти зіронка небесна, віч на віч ти. Моя ти зіронка небесна, ви ти і я, моя ти зіронка небесна, ти не Незалежності вас вітає мистецький центр молодіжного співробітництва 21 століття для України. Кожного року 24 серпня в один день всі, хто живуть в Україні, святкують свій громадянський день народження. День народження молодої незалежної української держави. Нам є чим привітати одне одного. Найголовніше, ми прожили ці 8 років в мирі і злагоді. Перший український космонавт Леонід Каденюк побував у космосі. Створено перший український супутник «Січ». Цього року наші діти мають безкоштовні підручники. Вже зібрано 21 мільйон тонн зернових, а значить матимемо хліба більше, ніж торік. Прийнято нову Конституцію України. Тож трудімося і далі на славу нашої батьківщини. Хай у кожній родині і в усій нашій великій сім'ї українського народу завжди панують мир і злагода. Хай квітне в віках наша ненька Україна. Святом вас, святом душі! Святом Незалежності України! Приємно, що наші зірки, наші естрадні виконавці складають в цей великий день нові пісні, складають в цьому вічному жанрі любові до своєї батьківщини. Для вас сьогодні на День Незалежності останній акорд сьогоднішнього свята. Слайдер, Катя Бужинська і Дмитро Клімашенко. Дня Незалежності! Зустрічайте! Моя країна, щоб щастя вилося.
Київський національний університет культури і мистецтв продовжує набір студентів на денну, заочну та екстернатну форму навчання на всі спеціальності. Телефони 295 85 27, 295 43 86. Торговая марка «Союз Виктан» представляет «Крым-99» – гастрольный тур украинских и российских звезд эстрады по городам Крыма. Факти. Завжди у центрі уваги. Подвійний ефект зубної пасти Нікодент. Здоров'я ваших зубів. І звільнення від куріння. Ароматичні есенції, що їх містить Нікодент, нейтралізують задоволення від тютюнового диму. Нікодент. Подвійний удар. Здорові зуби та здоровий спосіб життя. Цілюще мертве море. Воно вже тут. У вашій ванній кімнаті. Сіль для ванни Natural Sea Beauty. Завдяки природним мінералам вона гарно впливає на шкіру, бадьорить, знімає напругу. Розслабтеся і пориньте в ароматну воду. Сіль для ванни Natural Sea Beauty народжена хвилями мертвого моря.